І сьогодні Київ з офіційним візитом відвідав державний секретар США Ентоні Блінкен. Він пожартував, що Київ сьогодні найпопулярніший пункт призначення. Державний секретар провів переговори з президентом Зеленським та керівником МЗС Дмитром Кулебою. На порядку денному одне питання – безпека. Зміст переговорів тет-а-тет невідомий, але на загал Ентоні Блінкен сказав, що приїхав на прохання президента Джо Байдена, аби засвідчити підтримку Україні не лише дипломатично, а й військово-технічно. США обіцяють на 300 мільйонів доларів збільшити військову допомогу. Також Україну цікавлять озброєння та військові гелікоптери, які призначалися для афганської армії, але після захоплення влади талібами до Афганістану так і не поїхали. Сьогодні підтримка з боку США України неймовірно висока. Блінкен сказав, що поїде на консультації до Німеччини, яка вже також розглядає можливість надання Україні оборонних озброєнь. Про це заявила керівниця комітету Бундестагу з питань оборони Марія Агнес Штрак-Цімерман. Вона каже, що Німеччині варто переглянути свою коаліційну угоду і таки надати та Україні зброю на тлі російської загрози. Ця заява також істотний крок уперед, адже Німеччина всі роки війни відмовлялася продавати чи надавати Україні озброєння, навіть блокувала таку можливість у межах НАТО. Поки що загроза військового вторгнення залишається високою, вважають партнери України, але шляхи дипломатичного врегулювання все ж превалюють. Хоча Росія продовжує наполягати на відмові надання Україні перспектив членства в НАТО і наганяє й далі свої війська. Експерти вже кажуть, що їх близько 120 тисяч на кордонах. І стоять вони у Білорусі навіть там, де немає полігонів, на яких проводяться військові навчання. Тривожно на кордонах, високий градус у дипломатії. І з цим усім розбирався Сергій Барбу та аналізував поточну військово-дипломатичну ситуацію. За 200 кілометрів від Києва отаборилися російські військові. Це Гомельська область у Білорусі. Як там опинилися, офіційних пояснень немає. Адже на цій території жодних спільних навчань офіційний Мінськ та Москва не проводять. Притягли з собою росіяни до Білорусі і важке озброєння. За даними фахівців Атлантичної ради, зокрема і реактивну систему залпового вогню «Ураган». Для росіян хліб-сіль, а для українців претензії. Диктатор із Мінська лякає громадян Білорусі українськими гвардійцями-націоналістами. Те, що похлеще, ніж натовське воєнослужаще. Зменшувати градус напруги Росія не хоче і знову накопичує війська вздовж кордону з Україною. Вагони з солдатами на грузовому поїзді. На тепер йдеться про 100-тисячну кремлівську навалу. Українська розвідка всі дані має і прискіпливо спостерігає за ворогом. За даними Сполучених Штатів, Кремль може подвоїти цю цифру. Це надзвичайно небезпечна ситуація. Росія ладна будь-якої миті розпочати повномасштабне вторгнення в Україну. Наша позиція від початку дуже зрозуміла. Є два шляхи – дипломатичний, і ми, звичайно, сподіваємося, що вони оберуть його, та інший шлях. Звичайно, від росіян залежить, яким шляхом вони підуть. Росіяни підготовку до вторгнення заперечують, а у США та ЄС у разі російського наступу обіцяють дати Кремлю по зубах – санкціями. До того запроваджувати обмеження не хочуть. Ми інтенсивно працюємо з урядом України та координуємо дії з європейськими союзниками та партнерами. Дуже важливо, щоб ми разом розробили широкий пакет санкцій, який включатиме те, чого ми не робили раніше, починаючи з 2014 року. Росія матиме великі наслідки, якщо виступить проти України. З візитом до України приїхав державний секретар США. Ентоні Блінкен наголосив, Штати виділили додаткових 300 мільйонів доларів на допомогу офіційному Києву, а українців за закликав до єдності. Не дайте Москві розколоти вас. У нас є сильна армія, у нас, нескромно скажу, є сильна дипломатія, у нас є сильні партнери. Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. Україна не хоче війни, але Україна повинна завжди бути готовою до неї. Після зустрічі у Києві держсекретар США полетить ще до Німеччини на перемови з посадовцями Євросоюзу. А у п'ятницю у Швейцарії Ентоні Блінкен розмовлятиме з міністром закордонних справ Росії. Чи пропонував державний секретар США Києву піти на компроміси з Москвою? Зокрема, надати автономію окупованим територіям. Думки фахівців розділилися. Імплементація
формули Штайнмайера в Конституцію, автономізація Донбасу і проведення місцевих виборів до а потім повернення контролю над кордоном. Тобто той варіант, який не популярний в Україні. Росіяни наполягають саме на цьому. Я думаю, що заради таких вузьких цілей навряд чи Блінкен би полетів, беручи до уваги, що він нещодавно був в Києві і, в принципі, міг відправити когось нижчого рівня. А скоріш за все, цей візит більш скоординований з загальною безпековою ситуацією, через що ми маємо якраз всі ці дні візити від Канади, Німеччини. І ці візити триватимуть. Група депутатів Європейського парламенту приїде до України. Терміновість місії викликана нарощуванням Росією військ в Україні та довкола неї, яка триває, а також дестабілізаційним використанням гібридних атак на українські урядові інституції, включно з дезінформацією та кібератаками. Зібрався до Києва і президент Туреччини. З візитом Реджеп Ердоган планує приїхати найближчими тижнями. Турецький президент пропонує провести перемови лідерів України та Росії на своїй території. І поки ЄС, США та Туреччина обіцяють, Велика Британія діє. Офіційний Лондон надіслав уже 7 літак із військовою допомогою Україні. За даними британських ЗМІ, з Туманного Альбіону до Києва вже могли доправити 1500 переносних керованих протитанкових ракет. Сергій Барбу, 5 канал.